Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці природознавства. Сьогоднішнє заняття ми почнемо з вами з того, що запишемо наші спостереження у щоденники погоди. Отже, відкрийте свої щоденники погоди. Давайте подивимося у віконце. Яку погоду ми сьогодні бачимо? Правильно, погода похмура, йде невеличкий дощик. Тож намалюйте, будь ласка, хмаринку з дощиком у своїх щоденничках. Тепер давайте подивимось на термометри. Скільки градусів ви бачите? Так, сьогодні на вулиці температура повітря мінус 5 градусів. Отже, запишіть у свої щоденники, що температура повітря мінус 5 градусів. Молодці, погоду ми записали, отже, можемо закрити свої щоденники практики та переходити до сьогоднішнього заняття. Отже, тема нашого заняття – корисні копалини. Я вам розповім, звідки вони беруться, де знаходяться та як ми можемо використовувати їх у своєму побуті. Тож пропоную подивитися невеличке цікаве відео. Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати. Це наше. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, дітки, а далі розповідь продовжу я. Отже, підготували свої вушка, свої оченятка та уважно слухаємо та дивимось презентацію. Отже, дітки, давайте ми з вами подивимось навколо. Що ми бачимо? Ми можемо побачити цеглу, з якої побудована наша школа або наші будівлі. Також на підлозі ми можемо побачити лінолеум, скляну вазу на столі, у яку можна поставити квітки, чавунні батареї. Усе це перероблені для людей гірські породи, які ми називаємо корисними копалинами. Торф, кам'яне вугілля, нафта, природній газ, граніт, кухонна сіль та крейда. Корисні копалини – це ті речовини, яка людина видобуває з глибин і поверхонь землі і використовує у своїй господарській діяльності. За своїми фізичними властивостями корисні копалини бувають різних видів. Зверніть, будь ласка, увагу на схему. Корисні копалини бувають у рідкому стані – це нафта, мінеральні води. У твердому стані – це кам'яне вугілля, граніт, крейда. У газоподібному стані
може бути природний газ. А тепер, дітки, я пропоную пограти вам у гру. Пограємо з вами. Отже, приготувалися. Я буду казати вам стан, а ви маєте мені сказати, які корисні копалини належать до відповідного стану. Отже, твердий стан. Так, це може бути кам'яне вугілля, тор. Молодці. Рідкий стан. Так, вірно, це можуть бути мінеральні води, нафта. Молодці. І газоподібний стан. Правильно, до газоподібного стану ми відносимо газ, природній газ. Молодці, дітки! А тепер у нас з вами буде невеличка самостійна робота. Отже, відкрийте свої підручнички на сторінці 80. Зараз ви маєте уважно прочитати сторінку 80, 81, щоб більше дізнатися про корисні копалини. Отже, можете поставити відео на стоп та прочитати. Так, сподіваюся, ви вже прочитали. І ми з вами проведемо невеличку фізкульт-хвилинку. Нам треба трошечки порухатись, щоб далі отримувати нові знання. З любов'ю до дітей. Цуці кольорові, до руханьки готові. Рученьки підняли, легенько помахали. Цуці-муці, уці-уці, тупу нозі, тосі руці. Цуці-муці, уці-уці, кулачками туці-туці. Цуці-муці, уці-уці, тупу нозі, тосі руці. Цуці-муці, уці-уці, кулачками туці-туці. Туці-муці, уці, стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Туці-муці, уці-уці, тупу нозі, тосі руці. Туці-муці, уці-уці, кулачками туці-туці. Туці-муці, уці-уці, тупу нозі, тосі руці. Туці-муці, уці-уці, кулачками туці-туці. Туці-муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Туці-муці, уці-уці, тупу нозі, тосі руці. Туці-муці, уці-уці, кулачками туці-туці. Туці-муці, уці-уці, тупу нозі, тосі руці. Туці-муці, уці-уці, кулачками туці-туці. З любов'ю до дітей. Сподіваюсь, вам сподобалась моя руханка і вам було цікаво. Отже, ми переходимо до отримання нових знань. Я думаю, що за період нашого уроку вам стало цікаво, де ж ховаються ці корисні копалини, а зараз я вам розповім. Знову приготували свої оченятка і вушка, я запускаю нашу презентацію.
Отже, місце, де корисні копалини залягають у великих кількостях, називають родовищами. Родовища корисних копалин позначають на географічній карті за допомогою умовних знаків. Кожна корисна копалина має свій умовний знак. Сьогодні ми з вами вивчимо умовні позначення паливних корисних копалин. Отже, зверніть увагу на екран. Перед собою ви бачите паливні корисні копалини та їхні умовні позначення. Тож, зараз ми з вами відкриваємо зошити з природознавства. Ваше завдання буде полягати у тому, що ви маєте намалювати умовні позначення. Приготували свої ручки, приготували свої зошити і записуємо кам'яне вугілля. І малюємо умовне позначення кам'яного вугілля. Я обводжу вам мишкою те, що треба намалювати у зошиті. Ви можете поставити відео на стоп та продовжити малювання, якщо вам не вистачило часу. Далі ми переходимо до бурого вугілля. Ось так у нас виглядає буре вугілля, а ось так його умовне позначення. Намалюйте у своїх зошитах умовне позначення та підпишіть, що це буре вугілля. Наступна корисна копалина – це нафта та її умовне позначення. Зверніть увагу на екран. Я обводжу умовне позначення нафти. У своїх зошитах ви малюєте умовне позначення та поруч підписуєте, що це. Наступна корисна копалина – це торф. Торф має ось таке умовне позначення. Малюємо його та підписуємо назву. І остання корисна копалина – це природний газ. Ми бачимо його умовне позначення, яке малюємо у зошит, та поруч підписуємо, що це природний газ. Я нагадую, якщо не вистачає часу, відео можна поставити на паузу. Розумнички закінчили малювати. Закривайте зошити і кладіть їх на край парти. А тепер я пропоную пограти вам у невеличку гру та закріпити нові знання. Отже, приготувались. Так, давайте звернемо увагу на завдання. З'єднай малюнок з відповідною назвою корисної копалини. Почнімо. Дітки, що ось це? Кам'яне вугілля. З'єднуємо. Що ось це таке, дітки? Торф.
З'єднуємо, далі будемо перевіряти, чи вірно. Що це таке, дітки? Нафта. А це що таке? Пісок. А це що таке? Мармур. А що це таке? Граніт. А це що таке? Це бурштин, дітки. А тепер давайте перевіримо, чи вірно ми все з'єднали. Так, ми молодці. Гру завершено. А тепер, дітки, давайте підсумуємо наші знання. Що ж ви сьогодні запам'ятали? Отже, що таке корисні копалини? Як називається місце, де залягають корисні копалини? Які корисні копалини ви запам'ятали? І чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Добре. А тепер відкривайте свої щоденнички. Ми з вами запишемо домашнє завдання. Отже, давайте подивимось на дошку, де записано домашнє завдання. На наступний урок вам треба прочитати сторінку 79-83 та відповісти на запитання на сторінці 81. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання у свої щоденнички. Якщо ви не встигли записати домашнє завдання, відео можна продивитися ще раз або поставити на стоп. На цьому наш урок з природознавства закінчено. Зараз у вас буде математика. Отже, зошити та підручники з природознавства ви складаєте у рюкзачки і кладете на край столу зошити та підручники з математики. До нових зустрічей!